Шахрай на Володимиреччині обікрав стареньку бабусю. Він запропонував їй обміняти валюту за вигідним курсом, а коли жінка дістала гроші з шафи, узяв їх і просто утік. Трапився інцидент у селі Городець. Від рук аферистів постраждала 82-річна жителька села Городець. Вона віддала шахраям 19 тисяч гривень. Представившись працівниками пенсійного фонду, вони повідомили жінці, що здійснюють обмін коштів. Правоохоронці вкотре застерігають громадян бути обережними під час здійснення будь-яких фінансових операцій, будь-яких операцій з грішми. А також закликають поспілкуватися зі своїми родичами, особливо похилого віку, які найчастіше стають жертвами шахраїв, оскільки вони більш довірливі.